Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Росіяни настільки упораті, що абсолютно легко повірять, якщо їм це будуть презентувати, що Путін ні, не сикнув під час бунту Пригожина, а просто замироточив. Що це не пісок із нього сипеться, це просто Дух Святий поруч із ним. Одним словом, Путін такий видатний. Стільки всього в його житті відбувається і житті країни, що пропаганда тепер висмокчує сюжети в буквальному сенсі, друзі, зі скла. Вот интереснейший момент, который мы только что здесь увидели. Вот так сейчас выглядит это место. Несколько надписей «Стекло не мыть», «Не убирать». Как нам объяснили, кто знает, завтра с утра придут уборщицы. Всякое бывает, надо на всякий случай предупредить. Ведь люди могли не знать, что здесь происходило. І це всього-навсього воєнний злочинець Путін розписався на склі. І придворному пропагандисту довелося розпинатися так, наче це супер видатна подія. Бо що, бо правильно, більше розказати нічого. Нема досягнень, нема зустрічі, нема перемог. Тож, ого, автограф на склі. Щодо тіньових угод з Росією, постійно виринають якісь такі, а от там якась делегація приїхала в Москву, якихось там людей з Америки, а от там хтось щось хоче зробити, а от там недостатньо сильна Україна, не так швидко наступає, і може і нам не треба, давайте мирні переговори, давайте щось запропонуємо Росії. Росія, ну там взагалі можна заплутатися, то вони кажуть, що треба перемога України, то вони кажуть, треба не поразка України, то вони кажуть, перемога України над Росією, то ослаблення Росії. Ну коротше, оце всі ці історії, вони якби тривогу яку сіють. Що ви скажете про реальність оцих чуток, чи це не чутки, а плітки? Ну дивіться, я би тут кілька речей в тому, що ви сказали, є. Перше, ну дійсно, можливо, якісь американці там зустрічаються з якимись росіянами, це завжди буває, якісь там проводяться зустрічі, але це неофіційні американці, які нікого не представляють, вони представляють самі себе. Ну, тобто, так, це не має ніякого відношення до адміністрації, про що вони там розмовляють, не можуть розмовляти. Потім друга сторона. Те, що пишуть в пресі теж пишуть різне. Власне, в американській пресі будь-хто може писати, в принципі, будь-що, якщо редакція згодна це публікувати. Навіть є от розділ там opinions. Тобто, там взагалі редакція навіть пише, що вона може не дотримуватися навіть протилежної думки, але от вона публікує. Тобто і те, що пишуть преса, не є офіційною думкою в жодному випадку. Часто, мені здається, я от читаючи Фейсбук, просто бачу, люди часто, от «Нью-Йорк Таймс» написала, ага, значить Байден так думає. Та ні, неправда, тому що «Нью-Йорк Таймс» пише те, що от пишуть журналісти в «Нью-Йорк Таймс», або те, що пишуть колумністи в «Нью-Йорк Таймс». Вони висловлюють власну думку. Абсолютно це не є думка адміністрації. Щодо адміністрації, я абсолютно впевнений, що ніяких тіньових перемовин з Росією адміністрація не веде. Більше того, її найвищі представники постійно підкреслюють, що Росія не готова ні до яких перемовин, ні до якої дипломатії. Державний секретар говорить про це постійно, чи не кожен другий день. Вчора, наприклад, перед зустрічю Зеленського з Байденом був спеціальний брифінг Джека Салівана, радника з національної безпеки. Він це повторив, що Росія не готова ні до якої дипломатії, тому ми маємо підтримувати Україну так, як підтримували, і підтримувати ще більше. Тут, до речі, треба сказати, що ці гроші, які адміністрація просить Конгрес виділити в бюджеті, 24 мільярди на допомогу Україні, я навіть не задумався про це раніше, Саліван це вчора підкреслив, що це лише на останній квартал цього року. Тобто адміністрація вважає за потрібне збільшити допомогу Україні фактично, тому що якщо ми так подивимося, скільки грошей було витрачено от за останній фінансовий рік, який закінчується 30 вересня, то це реально більше, особливо на військову допомогу, там більше 13 мільярдів, це всього на 3 місяці. Тобто це означає, що в адміністрації є плани надати Україні більше, навіть ніж вона надавала досі. Русський чоловік завжди готов умерти за вищу ціль, не за Макдоналдс. Не за Кентаки Фрайд Чикен, за вищу правду. Оця історія, яка була днями на підмосковному аеродромі, де базувалися літаки
на секретній там базі, чи там секретна військова частина, яка обслуговує вище державне керівництво. Там говорили про наявність літаків судного дня, літаків супроводу там, і таке інше. Що це за літаки? І чому такий рейвах підняли росіяни з того приводу, що туди могли потрапити партизани, яким вдалася та спецоперація? Ну, у вас машина є, якщо б до вашого гаражу добралися і почали там хазяйнувати, да? Мені щось це не там знімати з машин. Ситуація аналогічна. Це путінський авіагараж. Да? Там знаходяться літаки, літаючі командні пункти. Там знаходиться підрозділ, ну от я, коли Путін приїжджав до Януковича в Крим, да? От Іл-76, які там сидять, привозили усі ті лімузини, усі ті харчі, усе цю, значить, цим Путін там, значить, там користувався. От все це зосереджено, власне, на цьому аеродромі. Там же літаки, значить, ретранслятори. Там же літаки, які, власне, відповідають за польоти найвищих державних посадовців до інших країн, там, ну, більш старих планів. Там же літаки, які возять вищих російських посадовців по Росії, ну, по ближнім, по, там, скажімо так, по ближнім районам Росії. До речі, це літаки Ан-148. Там Антонівці постаралися, да? Значить, і гелікоптери Мі-8, які Мі-28, і, до речі, Мі-28, які начебто пробують боронити Москву від українських дронів. Тобто там зосереджено дуже багато цього. Якщо подивитися на аеродром згори з супутникових знімків, так, мабуть, кількість літаків там найбільша з усіх російських аеродромів. І це один з найсекретніших літаків, бо дійсно з бортів тих літаків можна повністю управляти країною. Не родом військ, не якимись бойовими діями в окремому районі, а всією країною. Енергетикою, транспортом, збройними силами, значить, якимись там іншими фінансовою системою, всім іншим. І причому там дуже грамотно, значить, спрацювали. Удари були нанесені по найвразливішим місцям літаків. По центроплану, там, де знаходяться паливні баки. Ну, на жаль, чи то, значить, загалом літаки стоять заправлені на аеродромі, і чи то там був малий заряд, але чомусь вони не спалахнули. На жаль. На превеликий жаль. Ну, але принаймні ті дірки, які там зробили в них, вони ж теж роблять їх нерухомими. Так, так, вони потребуватимуть серйозного ремонту, але, на жаль, на тій базі є можливості для такого ремонту. Вона там, ну, я був на тій базі, то вона така, знаєте, там серйозні, техніко-експлуатаційна частина там дуже серйозна. Ну, а якщо говорити загалом про цивільну авіацію, от сьогодні знову перміє їхній Боїнг, там десь виїхав за межі. В принципі, те, що ми з вами неодноразово говорили з приводу нестачі запчастин, це буде далі поглиблюватися? Ну, звичайно, і не просто буде поглиблюватися, а якщо якось в минулому році ці шляхи росіяни, значить, проклали нові шляхи для контрабандного постачання, то в цьому році вже, ну, тільки кілька днів тому на цілу купу, значить, таких чорних постачальників, значить, були вже цільові санкції введені. От і санкції помалу починають працювати. Вже перекриваються оті фірми-прокладки і попереджаються уряди країн, які цим займалися. Особливо там військові, поставки військових комплектуючих. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.